всім, хто завітав на канал Оріана Таро. Дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. Проведемо тотальну енергетичну чистку свого дому та енергочистку себе, адже залишки важкої енергетики можуть завжди збиратися як в потаємних закутках будинку, так і налипати, залишатися на вашому енергополі. Аби почистити правильно себе та будинок, нам доведеться зробити кілька пасток і сильних ритуалів, аби позбавитися від важкої, брудної, чужої, ворожої енергетики. Одразу попереджаю, що для проведення ритуалу вам доведеться заздалегідь підготувати декілька речей. Найперше, придбайте лоток яєць, але з магазину не підходять яйця. Потрібно взяти живі, домашні яйця від тих курочок, які ходили по травичці, клювали живе зерно, тобто яйце із зародком. Тільки тоді воно рахується живим яйцем. Не торгуйтесь, коли будете купувати, дайте трохи більше, а здачу не беріть. Підготуйте стільки яєць, скільки є дверей у вашому будинку, бо для ритуалу потрібно буде біля кожних дверей поставити блюдечко, а на нього покласти по одному яйцю. Кожне із таких яєць акуратно, дуже уважно, потрібно і обережно розбити так, щоб зробити невелику дірочку всередину яйця, але щоб одночасно не вилилась із яйця та рідина, ні жовток не пошкодився, ні білок. Далі придбайте 3 свічки. Бускових, не церковних. Придбайте також пакетик, краще всього, аби це була не касія, а кориця, справжня кориця. Якщо немає подрібненої, то купіть просто трубочку кориці і подрібніть її власноруч. Ці 3 свічки потрібно буде обкачати кожну із свічок у подрібненій кориці і сплести ці 3 свічки разом. Вони нам потрібні будуть для енергетичної чистки вогнем свого дому. Такі чистки взагалі слід проводити регулярно кілька разів на рік, не менше як 3-4 рази. Але в тому випадку, коли ви відчуваєте, що вже назріла така нагальна потреба, бо ви втрачаєте енергію, дуже здало здоров'я, немає повністю бажання ні творити, ні працювати, постійно відчуваєте роздратування, в'ялість, безпричинні панічні напади або вас душать сльози, тобто якісь такі непередбачувані, різкі, часті перепади настрою. Ранкова втома, навіть коли ви спали всю ніч добре, ніч була тиха, спокійна. Це, скоріше всього, і є енергоудар, енергетичне забруднення, пошкодження вашого енергополя або енергозабруднення вашого дому. В такому випадку можна спробувати почистити себе і свій дім самостійно, хоча було б найбільш логічно звернутися по допомогу до сильного, досвідченого, практикуючого майстра. Але для швидкої допомоги, як то кажуть, усі засоби згодяться. Отже, сьогодні я і надаю вам отаку швидку допомогу і дієвий ритуал. Перш за все, звернемось до тих трав, які нам теж потрібно буде підготувати особливим чином для ритуалу. Роздобудьте траву звіробою, мати й мачухи, а також декілька гілок з дуба, аби на них краще всього були листки, жолуді. Якщо ж це зимовий період, то візьміть хоча б кору дуба. Підготуйте із цих трав, краще всього, якби вони були сухими, узвар. Проваріть його хвилин 15 на маленькому вогні, а потім настоюйте у теплому місці. Можна навіть годину-дві, аби добре настоялась вода цими травами. Отаким відваром будемо робити чистку себе. Тобто можна помити руки, обличчя, облити всього себе, але якщо немає такої змоги прийняти ванну навіть з такими травами, то можна хоча б
очиститись за допомогою невеликого якогось тазу чи миски, де ви будете парити ноги у такому трав'яному відварі. Тепер візьміть річкових каменів, гладенької гальки, саме стільки, аби ці камені покрили дно того тазу чи тої миски, де ви будете парити ноги отим трав'яним відваром. Якщо таких гладеньких каменів немає, то просто знайдіть щебінь. А ще для ритуалу нам пригодиться декілька цибулин. Точніше, стільки ж цибулин, скільки дверей у вашому домі. Ну от, напевно, тепер всі інгредієнти необхідні для проведення ритуалу і чистки у нас уже є. Отож, почнемо робити скрутку із 3 свічок, які ви уже попередньо обкатали у подрібненій кориці. Над цими свічками потрібно начитати заговір і одночасно робимо скрутку із 3 свічок. Тобто 3 свічки сплітаємо в одну і говоримо такі слова. 3 свічі переплітаю, воєдино сплітаю, духом укріпляю. 3 свічі, 3 вогні, 3 сили, 3 помочі, 3 початки, 3 кінці від порчі і немочі, від усього поганого, від усього незваного, що на дім мій згубою, що на мене могилою, то 3 свічки заступають, то 3 вогні спалюють, то 3 духа підкріплюють, що почищено, те відведено, куряче яйце зведено, вогнем святим спалено. Так тому і бути. За такою свічною скруткою необхідно обійти весь дім та обпалити всі стіни, всі вікна, двері, особливо затримуючись у кутках дому, бо свічка може тріщати, коптити, показувати місця, які особливо енергетично забруднені. Обходити починаємо дім від вхідних дверей за годинниковою стрілку, замикаючи коло. Тепер буде пастка, капкан з яєць. Біля кожних дверей, які є у вас в домі, починаючи від вхідної, ми покладемо по одному курячому яйцю. Надіб'ємо уважненько, акуратно кожне яєчко, аби туди була дірочка, але вміст яйця не витікав. Покладемо біля дверей і хай вони там лежать цілу ніч. Ці яйця на ранок нам потрібно буде тихенько позбирати, кожну дірочку засипати сіллю, а зверху закапати цю дірочку воском від отої свічки, скрутки, якою ми напередодні з вечора обчищали всі стіни, вікна і двері свого дому. На яйця, які ви будете купувати, а потім за допомогою цих яєць чистити свій будинок, ви наговоріть такі слова. Як тільки купили і принесли в будинок та десь там поклали, кажіть так: яйця купила, себе від біди відкупила, що поганого на мене і дім мій пороблено, те в яйце попаде, назад не вийде. Як з цього яйця життю не народитися, так і біді до мене не повернутися. Так тому й бувати, слів моїх не зламати. А коли будете біля кожної з дверей викладати по яєчку, то на кожне яєчко говоріть такі слова: прийми яйце куряче в себе людські немочі, розуму незрозумілі, серцю недопустимі. Як яйце шкарлупкою покрито, так мене захистом вкрито, а біду всю у собі яйце закриє, від дому мого забере та під землю зведе. Як ви повикладаєте всі яйця, тепер переходимо до пастки, капканчика із цибулі. Адже ви приготували стільки цибулин, скільки є дверей у вашому домі. Кожну цибулину, не очищуючи від шкарлупиннячка, розрізаємо ножем кільцями і ці всі кільця від одної цибулини відкладаємо на поріг
кожного разу, як тільки підходимо до дверей. Починаємо теж із вхідних дверей. Отож, першу порізану цибулину кільцями викладаємо з лівого боку в правий бік. І в такому порядку кожну цибулину, порізану кільцями, ми викладаємо на поріг кожних дверей, які є у вашому домі. Така цибуля теж має пролежати цілу ніч. Коли ви будете викидати та закопувати в землю десь подалі від дому ці використані яйця, також зберіть та закопайте разом з ними і ці кружальця цибулі. Зверніть увагу, як вони за ніч зміняться. Якщо вони просто підсохли, значить в домі не було багато важкої негативної енергетики. Якщо ж вони або почорніли, або покрутилися, або дуже змінили свій зовнішній вигляд, то чим більші були зміни, тим важчою була енергетика в домі. А тепер від чистки дому переходимо до своєї власної чистки. Підготуйте відвар із трав, які вже настоялися протягом години в теплому місці. Відвар підігрійте за потреби, аби вода була достатньо гарячою. Цим відваром будемо робити чистку себе. Можна ним облитися, можна прийняти ванну. Якщо ж такої змоги нема, то будемо парити ноги у трав'яному відварі. Але перед тим, як налити відвар у миску чи в той тазик, де ви будете парити ноги, покладіть туди камінчики річкові або щебінь. Тепер візьміть сито і налийте трав'яний відвар до миски з каменями через сито. Занурюйте ноги у відвар, посипте зверху на ноги повну склянку крупнокристалічної морської або кам'яної солі і спробуйте нога об ногу, наче змивати цю сіль. В той же час робіть достатньо активний масаж ніг, масуючи підошви тими камінчиками, які лежать на дні тазика. Це все робите, поки вода буде ще теплою, тобто хвилин 5. Як вода вже почала прохолодати, а ви відчули полегшення, таку воду слід теж вилити в таке якесь місце недоступне, де не ходите ні ви, ні інші люди, або просто злити в каналізацію. А камінці, які були, згодом винесете, викинете їх в річку, в річкову воду втопите, та й хай річка їх несе. Вони не будуть в собі утримувати далі ніякий негатив, бо вода річкова все змиває та нейтралізує. Вода, яка береться для відвару трав, теж має бути особливою. Для чого ми проціжуємо воду через сито? На здоров'я, для зняття порчі та очистки саме від енергетичного негативу. Набирати воду для такого цілющого відвару і ритуалу теж слід або із 3 джерел чи струмків, або з колодязя. Обов'язково пізніше півночі, але ще до світанку. Тобто ця вода має бути набрана вночі. І така вода називається мовчальною водою. Бо цю воду слід набирати, коли півень не співає, коли не чути людського говору, коли всі сплять, всюди тихо, і ви теж мовчки йдете від свого будинку до джерела, і поки набираєте воду, то потім мовчки повертаєтесь, не розмовляючи. І дивіться, щоб же ж цю воду перед вами, якщо вона йде, наприклад, з колодязя, ніхто не набрав швидше за вас. Тому і вибирається такий нічний час, десь до 3-4 години ранку перед схід сонця. Як будете набирати, то перші 2 кухлі або перші 2 відра слід вилити, а набрати для себе, для ритуалу тільки 3-е відро або 3-й кухоль. Цей же ритуал можна було би зробити і на грозовій або громовій так званій воді, яка була зібрана під час дощу, коли йшла гроза з громом і блискавкою. Така вода заряджається іонами від розряду блискавки та вбирає в себе розкати грому. Отака мовчальна вода або громова вода, вона завжди майстрами використовується найкраще під
підходить для різних відливок, відчиток, усякого роду негативу, порчі від різних важких хвороб. Трави для такого важкого і ретельного ритуалу очистки знахарі зазвичай теж вимочують у природних джерелах чи струмках не менше як в 3, а найсильніші трави для ритуалів і чисток та лікування вважалися ті, котрі були вимочені одразу та заговорені майстром у 7 різних джерелах. Тому я й кажу, що у особливо важких, серйозних випадках на чистки слід звертатись та приходити до практикуючого досвідченого майстра, бо самостійно ви цього не осилите зробити правильно. Отож, повернемося знову до нашої швидкої допомоги при простих домашніх чистках. Краще всього такі ритуали для очистки від енергетично забруднених місць та для власної очистки проводити на старий місяць. Але бувають такі ситуації, коли ви відчуваєте, що ось воно прийшов саме той час, коли необхідно вже проводити чистку. Тому можна і не чекати саме старого місяця, а провести тоді, коли ви себе відчуваєте найслабкішими, найбільш вразливими, втомленими, розбитими. І ще декілька слів про нашу скрутку з 3 воскових свічок. Вона зазвичай не догоряє до кінця за один ритуал, тому я рекомендую таку свічку зберігати десь в потайному місці дома. І коли ви будете проводити наступну чистку, а як я вже наголошувала, їх потрібно робити протягом року не менше як 3, а то 4 і більше, то ви можете використовувати ту свічку до тих пір, поки вона догорить до кінця. Коли вам захочеться знову почиститись, то зробите іншу нову свічку, точно так, як робили цю. Тож бажаю вам здоров'я, благополуччя, спокою, комфорту і затишку у рідному домі, та нехай всі біди і невзгоди обходять ваш дім і вас стороною. Удачі вам у всіх ваших починаннях! Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.